На мою ферму напало стадо велетенського насіння! Але у мене є голуб! І я помітив, що чим більше ви розмовляєте по мобільному телефону, тим більшим він стає! Давайте виростимо голуба, щоб він зупинив велетенське насіння! Саме тому Діджус пропонує новий тариф «Ток нон-стоп». 5 копійок за хвилину на всі номери Діджус. Діджус об'єднує найкращі тарифи.